Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Джонсон, Залужний нібито летять до Трампа. В той же час з Москви вилетіло два борта в сторону Вашингтона. Цього вечора буде спекотно. Колишній прем'єр-міністр Британії Джонсон відреагував на телефонну розмову федерального канцлера Шольца з російським диктатором Путіним. За його словами, контакти з ватажком Кремля загрожує поверненням до франко-німецько-нормандського формату. Джонсон підкреслив, що такий формат розглядає Росію та Україну як рівноправних співрозмовників. Про це й написав у соцмережі X. Екс-прем'єр Британії зазначив, що спроби налагодити співпрацю з російським диктатором можна розцінювати як ганебну зраду реальності. Також він додав, що лише масштабне швидке зміцнення позиції України допоможе покласти край російсько-українській війні. Путін розпочав злочинне та невиправдане вторгнення, тоді як Україна є абсолютно безневинною стороною. Єдиний спосіб покласти край цієї війні – це масштабне швидке зміцнення позиції України, заявив Джонсон. Джонсон вірить у те, що Трамп може закінчити війну в Україні, оприлюднив покроковий план, як це можливо зробити, чому Росія на це погодиться. Про це йдеться в колонці Джонсона для Daily Mail. Британський політик вважає, що під час замаху в Пенсильванії Трамп показав справжній характер, а нині Джонсон також поговорив із ним і, як ніколи, переконався, що він має силу та хоробрість, щоб врятувати Україну, встановити мир і зупинити згубне поширення конфлікту. Джонсон вважає, що Трамп розуміє, якщо Путіна не спинити, він піде на Польщу та на країни Балтії, в результаті США опиниться перед вибором відмовитись вдавати світлового лідера або платити трильйони доларів, щоб відновити глобальний порядок та відправити молодих американців за кордон помирати на чужій території. Українці показали, що можуть будуть перемагати, пише Джонсон. Їхній героїзм неймовірний, але війна триває надто довго, і ціна величезна. Я вірю, що Трамп може закінчити це на правильних умовах для України і Заходу, пише Джонсон і наголошує, що він точно не знає, що робитиме Трамп. Сам же Трамп не раз наголошував на тому, що в разі своєї перемоги він зможе закінчити війну в Україні за один день. Пізніше почав говорити до кінця року. Джонсон вважає, що спочатку Трамп має дозволити Україні бити американськими ракетами і іншою зброєю по російських аеродромах. І далі, коли Путіна знову відтіснять, пише Джонсон, можна було б запропонувати угоду. Путіну доведеться повернутись принаймні до кордонів, які були до вторгнення в 22-му році, щоб уникнути майбутнього конфлікту і невизначеності. Решта України має бути визнана вільною країною, здатною вибирати свою долю в межах ЄС і НАТО. Після завершення війни, пише він, частина українських військ дислокується в Європі і замінить 70 тисяч військових ша, розміщених для стримування ймовірної агресії Росії. Це дозволить Трампу заощадити гроші, повернути американські війська додому, змусити європейців робити більше для власного захисту, що є однією з ключових цілей. Що Росія отримає натомість, я вважаю, існують стимули, які можуть працювати з Путіним. Він, звичайно, міг би стверджувати, що спеціальна військова операція або вторгнення була успішною, що він денацифікував Україну, пише Джонсон, зазначивши, що для російськомовного населення України можна було б вести особливі заходи з захисту. Джонсон вважає, що президентом Дональдом Трампом в Білому домі існує реальна перспектива певного глобального зближення з Росією, з Путіним, повернення до часів, коли Росія була поважним партнером G8, навіть НАТО. На думку політика, є лише один спосіб досягти такого результату – через силу. Вашингтон під керівництвом Трампа повинен буде показати, що міжнародні кордони треба поважати, що радянську імперію не можна відновлювати силою. Це означає підтримку українців до кінця, зазначив Джонсон. Поразка України призведе до величезних довгострокових витрат для Америки і світу. З іншого боку, перемога України, як це не парадоксально, могла б прокласти шлях до нових і набагато кращих відносин з Росією. Це була б велика перемога для Америки і для всього світу, закінчив британський політик. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. В голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.